Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую приєднатися до закритої групи Viber, для цього мені треба написати. Якщо ви замовник, запрошую відкриту групу Telegram, де ви можете знайти багато майстрів. До вашої уваги частина друга, продовження огляду віброприсосок. Цей огляд буде стосуватись, як вони вібрують. Для цього я розробив власну методику, зараз я про неї розповім. Які я присоски буду порівнювати? Це всі віброприсоски, які офіційно продаються в Україні, я їх зібрав. І, звісно, віброплощадки також відомі. Тут не всі, але буду їх всі тестувати, як же вони вібрують. Хотів обратитися к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивилизованном мире. Что-либо объяснять вам уже бесполезно. Так вот, что я сделал. Как вы видите, у меня есть шлифмашина CO206, и у нее есть вот такие пористые резины. Они очень мягенькие, как вы видите, она очень легко нажимається, дуже пориста резина. Я сюди поклав три слої такої резини, встановив на телефон режим, тобто ось така спеціальна програмка, яка фіксує вібрації. Вона фіксує вібрації в двох напрямах. Перший – це основний напрям, це він, якщо ви побачите, він зелений, не зелений, а синій, бачите? Якщо удар, то він, і якщо боковий, то він червоний. От бачите, червона рисочка пішла. Це бокове навантаження. Ну, в двох осях будемо тестувати це навантаження. Відразу вам скажу, що несподіване для мене значення. Я покажу приклад на першій присосці, віброприсосці. Все решта я робив, ну, так само, як і по цій, і записував дані. Я зараз поясню, які дані. Перше, приліпляв. Зафіксував, брав першу швидкість, спочатку ставив, де вон тут ось перша швидкість, і заміряв, скільки там має. Потім ставив останню, і також ці показники записував. Тому зараз я вам покажу, тут я їх розставив, віброприсоски, в моєму розумінні по збільшенню вібрації. Деякі дивні дані, тому що, дивіться, оце я писав максимальні оберти, це мінімальні оберти, а це значення ну, вібрації по горизонталі, ці значення по вертикалі, ці по горизонталі. І, як на мене, дуже дивні результати. Дивіться, ця присоска отримала найстабільний результат. Вона однаково, в принципі, дає вібрацію, що на мінімальних обертах, що на максимальних, по вертикалі і по горизонталі вона також дає ті самі значення. Як на мене, цікавий такий показник. Убігає невеликі показники, але вміняємі. Чим більше оберти, тим більша вібрація по вертикалі. І чим більше оберти, тим більше вібрації по горизонталі. У Біхая, ну, також дуже вміняємі показники. Чим більше оберти, тим більше показник вібрації. Я не знаю, які це одиниці вібрації, але те, що показує ця програмка, але вона для всіх однакова, тому можна довіряти цим показникам. Тому Біхай також дав достойний результат. Ой, ось такий топ-вей. Це сьомий топ-вей. Дав неочікуваний результат. Дивіться, чим більше оберти, тим менше виходить вібрація. Я так розумію, частота настільки велика, що вібрація стає менше. Тому на менших обертах він отримує більше коливання по вертикалі.
і у нього досить великі коливання по горизонталі. Бачите, такий великий показник, порівнюючи інші. Біхай нового зразка. Так само дав неочікуваний результат. У нього чим менше оберти, тим більше коливання по горизонталі. Від 5 до 2. Ну, велике коливання, але воно на менших обертах досягається менше коливання. Як не дивно, Сенді, ось Сенді, і Топвей 10 показали однакові результати. Ну, це зрозуміло, це ж один завод, тільки різні торгові марки. І у них, як ви бачите, так само, чим менше оберти, тим більше коливання. Ну, доволі якісні показники, але у них площадка більша. Це треба також враховувати. До речі, китаєць дав шикарні результати, невідомий китаєць. Вміняємі результати. Чим більше коливання, тим більше цього, чим більша частота, тим більше коливання. Але у нього тут якось так незрозуміло включається кнопка, що мені було, ну, інколи вона не включалась, інколи включалась, немає чіткої фіксації. Хоча така ж сама фіксація кнопочки і вбігає нового зразка, але вона, ну і зараз я покажу, вона, ну, краще нажимається. Ну, як на мене, лідер, тут безперечний лідер по вібрації, це Топвей 11. Він показав, вміняємо росте вібрація від мінімальної до максимальної. Десятка – це найбільший показник. І досить величезна вібрація не тільки по вертикалі, а й по горизонталі. Ну, як на мене, достойний результат при такій великій площі. Він показав, ну, як на мене, найкращі результати. Зараз я деякі нюанси розповім, що мені сподобалось, що ні, і потім перейду до питання присмоктування до різних поверхень. Хочу затронути такий момент про кнопки включення. Вони у всіх різні. Деякі мені подобаються, деякі не подобаються, але треба про них розповісти. Ну, принципово є електронне регулювання і регулювання за допомогою, ну, ползунків. Механічне регулювання швидкості обертання. Єдиний, який відрізняється від всіх, це біхай. У нього чим ви натискаєте кнопку сильніше, тим більше оберти у двигуна. Ну, це він єдиний від цього відрізняється, від всіх решта. До речі, дуже зручно, але треба, звісно, контролювати плиточнику пальчиком, щоб нажимати і щоб не пережати, щоб, ну, змінювати навантаження. Це перший момент. По ползункам немає у мене претензій, вони в різних місцях розташовані, але в принципі можна у всіх доставати одною рукою, коли ви працюєте, всі ползунки і регулювати по ходу швидкість обертання. Бачите, ось тут Біхай і Сенді. Це Топвей 7 і Топвей 5, ось так збоку вони поставили, але воно все працює, все вміняємо і зрозуміло. Тепер по електронним. По електронним у Шеджингу ви включили 6 рівнів і кнопочка збоку стоїть, механічна кнопочка, як на мене, дуже зручна. І працювати, і фіксувати, і міняти навантаження одною рукою дуже зручно, все можна. Невідомий китаєць. У нього тільки 3 регулювання, перша, друга, третя швидкість. В принципі, все зручно, але дуже незручно тримати, і воно працює, коли ви натискаєте кнопку. І ця кнопка, бачите, вона якось так не завжди натискається, як хотілося б, потихеньку, як будто плавний пуск. І тримати, і нажимати, як на мене, незручно. Це, ну, я вже повторююсь. Але також має місце на існування. Так, тепер біхай нового зразка. Я там вам неправильну інформацію дав. Це не показник зарядки акумулятора. Це вольтаж він показує. Ось цей показник, цей вольтаж. Коли ви натискаєте на кнопочку, тут 6 положень швидкості, на яку ви переключаєте. Ну, наприклад, це 6-та швидкість поставимо. І натискаємо. Тут дуже легко натискається кнопочка, мені подобається. І тут же, поки ви тримаєте цю кнопочку, він працює. Відпустили, він не працює. Тут складніше просто натискати, тому в мене, ну, в порівнянні воно відразу відчувається.
Ну і перший, наприклад. Так, слідуючий момент. У Топвей 11-й, як на мене, тут набагато, ну, це не то, що ідеал, але близько до ідеалу. Чому? Тут ви бачите, тут 6, це 6-та швидкість, це максимальна швидкість. Оці показники, стрілочки, це заряд акумулятора він показує. Ви можете міняти швидкість від 1 до 6, це перша. 6. І працюючи, ви бачите, який заряд вашого акумулятора. Одним пальцем ви дістаєте, в принципі, кругом. І дуже зручно тримати. Ну, респект. В зв'язку з тим, що в подавляючій більшості віброприсосок в комплекті йде тільки один акумулятор, два йде тільки в Сенді і в Шиджингі. Врешті йде по одному акумулятору. Тому є питання, як же відслідкувати ємність акумулятора, щоб так не сталося, що коли треба, він буде розряджений. Тому по-різному вирішили це виробники. Перший, ну, як на мене, самий простий спосіб – це акумулятори, котрі ви можете натиснути і подивитися заряд акумулятора в шижинах, залік. Найкращий метод визначити – це дивитися вже на табло, який же заряд вашого акумулятора. Тут третій заряд. Бачите, тут всі шість рівнів зарядки акумулятора, тут третій. Четвертий метод – наскільки у вас розряджен акумулятор. Акумулятор 20-вольтовий. Тут показує, що він максимально заряджений. Це вольтаж показує. Це, я думав спочатку, що це рівень зарядки. Ні, це вольтаж. А це рівень вібрації. Тому вбігай нового зразка також нормально здійснено, як заміряти рівень акумуляторів. Найкраще рішення – це Топвей 14-й. Так, тепер вбігай старого зразка. Традиційне рішення таке, як і в Шиджингу, ви можете побачити, який заряд, натиснувши на акумуляторі кнопочку. В Сенді, в Топвей в 10-му, на акумуляторах немає ніяких показників, тому ви не побачите і ніде немає ніяких показників, як же він заряджений. Так само ви не побачите це і в Топвей 7-му, і в Топвей 6-му. На жаль, ви не побачите і в цьому китайці, який же у вас заряд акумулятора. Тому у кожного свої рішення. Ну, як на мене, Топвей 11 тут в пріоритеті. Переходимо далі. Тепер переходимо до дуже цікавого показника, як віброприсоски прилипають до плитки. Плитку взяв для експерименту глотку. Ну, це не цікаво, бо всі до одної віброприсоски присмоктались і доволі довго, як мінімум 30 хвилин, вони не відпадали. І, звісно, я перейшов до складних питань. Це перше, ось така плитка ГРЕС, але незвичайна плитка ГРЕС. Бачите, тут включення такі на неї, але це підлогова, це найпоширеніша плитка. І тому пробував, як вони тримають. Пробував тримати на ось таку плитку на 1,20 м стандартну. Вона доль рифльона така, вона не рівна. І зараз я вам повідомлю свої висновки. Як це відбувалося? Перше, хочу розповісти, в принципі, а як же вони працюють по присмоктуванні, як просто чи не просто. Перше, шиджинг. Середнячок, немає в мене претензій. Ви поставили. Тут, бачите, тут є такий механізм, ось так фіксується і розфіксується. Ви поставили, притулили, зафіксували. Бачите, не присмоктався, бо тут є нерівності. Сюди. Оце шиджинг. От так. Присмокталися. І він тримає деякий час, він тримає не більше 5 хвилин, але цей час достатньо, щоб ви щось зробили. Щоб його відпустити, треба натиснути і нажати кнопочку. Не завжди виходить, що він фіксується тут. Не знаю чому, ну це така процедура. Як на мене, це невеличкий мінус для шиджинга. Але, я так розумію,
треба звикнути. Слідуючий, топ-вей, сьомий. Як на мене, все нормально, він дуже легко тут працювати. Бачите, раз і подивіться, тут треба другою рукою зафіксувати. Він фіксується тільки, можна розфіксувати одною рукою, але для того, щоб зафіксувати, ви не зможете. Треба нажати і другою рукою зафіксувати. Ну, ось такий механізм, він потребує двох рук, але надійність. Надійність тут на висоті. Китаєць невідомий. Як на мене, один з простих. Не знаю на рахунок надійності, але ви взагалі нічого не робите. Ви зафіксували. Так, і він. Так. Бачите? Ну, не за першим разом, але зафіксували. І він там защолкнувся. Тепер, щоб відщолкнути, треба ще раз натиснути, і він відпав. Все, як на мене, просто. Так, копія Siri, це Topway 6. Як на мене, унікальний механізм. Дивіться, тут ви присмоктали, і одною рукою воно тримається. Для того, щоб зняти, треба натиснути і відпустити. І це можна все робити одною рукою. Як на мене, один з найкращих механізмів. Так, Behind нового зразка. Як на мене, також шикарний інструмент і шикарно фіксується. Ви зафіксували, натиснули кнопочку, відпустили, воно тримає. Натиснули, воно відчолкнуло, відпустили. Все робиться одною рукою. Надійність на висоті, немає в мене претензій. Так. Ой, Sandy і Topway 10. Однаковий принцип. Для фіксації вам треба другою рукою допомогти зафіксувати. Для, щоб розфіксувати, можна і одною рукою. Ну, скажімо так, надійне рішення. Як на мене, одне з найкращих рішень – це в Topway 11. Тут є переключатель, який відповідає за фіксацію. І тому, якщо він стоїть в такому положенні, ви просто можете зафіксувати і переносити. Ну і, звісно, відпустили. Якщо ви поставили в таке положення, то ви зафіксували, і він фіксується, бачите, одною рукою. Але щоб розфіксувати, треба ричажок поставити вниз, флажочок. Шикарне рішення. Просто напівавтоматичне. Так, у Behind, як на мене, найгірше рішення по фіксації. Попробуйте його зафіксувати. Це просто квест. Ну, треба притискати обидва. О, тепер зафіксували. Не подобається мені це рішення, але воно має місце на щоб бути. А тепер саме головне, а як же вони фіксуються, як же вони тримають, як же тримається резина на плитці? Це дуже важливий показник. Дивіться, перше, на що хочу звернути увагу. Поки ми працювали, поки робив огляд, виключився автоматично показник роботи в шиджингу, виключився в Topway 11, виключився навіть в китайцю, автоматично виключився, що тут лампочка не горить. Behind нового зразка чомусь горить лампочка. До речі, хочу звернути вашу увагу, це принципово. Ви, коли закінчили роботу, виключайте це само собою, але і знімайте акумулятори. Обов'язково треба знімати акумулятори. Тому що ці акумулятори треба, перше, їх зберігати в зарядженому вигляді. І вони, якщо ви довго не користуєтесь, вони виходять з ладу повністю. Ці, у всіх тут стоять літій-іонні акумулятори, вони повністю можуть вийти з експлуатації. А коли вони стоять в вібрухах, то вони ще швидше розряджаються, і ви не зможете потім взагалі працювати, і вам треба буде міняти елементи. Так ось, вони всі китайські, резина, і все вона показала, вона всі, вони працюють, але найгірше працювали це Шиджинг і Topway 7, середнячки, ось всі, що китаєць, що Topway,
шостий, що біхай нового зразка Сенді, топ-вей 10-й, топ-вей 11-й, вони приблизно там плюс-мінус по секундам працювали однаково. Як не диво, найкращі результати показав це біхай старого зразка. Він запросто і досить довго тримає на цих складних поверхнях. Як на мене, біхай мене здивував, чесно кажучи, старого зразка. Не зрозуміло чому, я, чесно кажучи, розраховував, що нового зразка, вони тут зробили таку резину кольорову, в колір самого віброприсоски. Думав, що він буде краще тримати. А й ні, якраз наоборот. Так ось, хотів зазначити, що, як і раніше я казав, що ці віброприсоски, вони не призначені для того, щоб переносити, переміщувати плитку. Вони призначені тільки для вібрації. І для того, щоб приліпитися до плитки невеличкий час, щоб її перемістити. Ось, наприклад, я подивився. Тут однакова резина, зовсім однакова. Це біхай і це біхай. Тут явно вони однакова резина. Так ось, оця присоска, вона тримає так само якісно, як і віброприсоска біхай. Але вона тримає плитку, яка складна, але не дуже складна. Коли вона змагалася з присосками Sigma або Рубі, тобто або Раймонді, вона показала так собі результати. Вона не придатна структурну, там жорстку таку плитку тримати. Але для тої плиткою, з якою я проводив експерименти, вона досить якісна і довго тримає. Я в сторону відійшов про те, що не використовуєте ці віброприсоски для перенесення. Ви побачили, що вони всі працюють, вони більш-менш видають однакову вібрацію. Звісно, у них є лідер, саме по вібро-присоски, це 11-й. Але для невеличкої плитки, звісно, його незручно використовувати, його незручно для тоненької плитки використовувати. Звісно, хотілося б універсальне якесь рішення, щоб мало і вібрацію велику, і різну плитку, але, на жаль, такого немає. Ця плитка глобальна, що ви бачите, можна використовувати для 60 до метра. Оці топ-веї, зазвичай традиційно на них написано до 1,20 м. Тут написано на 1,20 м, але я впевнений, що можна використовувати для великого формату. А звісно, для великого формату треба використовувати вібро-площадки, про яких я вам зробив тест і вібро-площадок. Тепер переходимо до тестувань вібро-площадок для великого формату. Оці вібро-присоски, вони мають своє застосування. Звісно, їх можна застосовувати для великого формату, але результат невідомий. Тому виробники розробили ось такі вібро-площадки. У них велика поверхня, у них більша вібрація всій поверхні. І я їх перевірив, як же вони працюють. Цей китаєць з AliExpress і Bihai, вони повністю однакові, дали однакові результати, але щоб ними працювати, як на мене, дуже сильна вібрація, дуже сильно б'є по рукам. І крім того, що б'є по рукам, ви ж не товсту таку плитку 12 мм будете вібрувати, а товсту. А подивіться, як вона працює. Тут її треба тримати, щоб вона, бо вона скаче. Якщо ви включите, вона скаче, тому треба затиснути і потім... навіть затиснувши і включивши, я не знаю, дуже сильна вібрація йде і по рукам, і на саму плитку, і немає можливості регулювання. В принципі, скажу, що у них ні у кого немає можливості регулювання, але, як на мене, це чересчур серйозне навантаження на плитку, щоб її не пошкодити. Руки так, як будуть труситися після роботи, але головне, щоб плитку не поламати великого формату. Що я тут поміряв, ті заміри традиційно я, тут спеціально я програмку встановив, я вже показував, яка міряє вібрацію. Ось ці, давайте я покажу, як воно. І
оці результати я написав. Тут він показав 23, це по вертикалі і 2 по горизонталі. 24 показав біхай і 2 по горизонталі. Ну, це, можливо, похибка, це впевнено похибка, бо вони однакові. Реймонді акумуляторами показав 10,05 по горизонталі. Рубі показав 23,2 по горизонталі. Як на мене, цікавий показник, цікаве таке навантаження. Але, включивши Рубі, він взагалі не віддає по рукам. І, як бачите, він не має страху того, що плитка пошкодиться. Ну, як на мене, унікальне рішення по Рубі. Я навіть не знаю, як вони цього досягли, що воно не пригає. Воно не, але видає такі серйозні показники. Звісно, флагман – це Реймонді. Він акумуляторний. Ви не боїтеся, що плитка пошкодиться, немає тут страху. На руки воно не впливає. Можна тримати і одною рукою, можна тримати і двома руками. Можна зняти оцю центральну пластину і працювати окремо, якщо у вас невеличкі кути. Утюжком ви можете залізти всі кути, які вам треба. Як на мене, це два достойних рішення, які адекватно працюють. Звісно, і біхай, і віброплощадка з AliExpress також мають місце на існування. Можливо, треба тут поставити якусь резинову чи якусь прокладочку приклеїти, щоб вона не так била по плиці. І, звісно, треба працювати тільки ось в таких перчатках. Ну, зроблю невеличкий підсумок. Звісно, я категорично і всі майстри рекомендують для укладки підлоги використовувати віброплощадки для того, щоб хоч ви і не будете жити в цьому приміщенні, але якщо ви даєте гарантію, щоб воно не розбилося, ця підлога, звісно, треба використовувати віброприсоски або віброплощадки. Вони всі різні, різна ціна, але в принципі всі працюють. Звісно, як на мене, якщо ви купили ось таку віброприсоску, то треба або докупити десь самостійно, або якісь готові рішення, це віброплощадку, щоб ви, коли юзали по плиці, коли будете виганяти повітря, щоб ви не пошкодили саму резину, щоб вона ще могла після цього працювати. Тому звертайтесь до мене, я впевнений, що цю інформацію вам буде корисна для вибору. Що не зрозуміло, звертайтесь до мене, я поясню додатково. Саме головне, любіть Україну. Якщо ви не тримаєте зброю, то допомагайте ЗСУ. Слава Україні!